Коломия попливла. Затяжні дощі показали хворі місця нашого міста. В редакцію за цей тиждень було багато дзвінків з проханням зафільмувати затоплені вулиці, двори, мікрорайони, аби показати владі і відповідним службам. Ми відвідали адреси, звідки до нас подзвонили першими. На вулиці Довженка біля 12-го будинку проблема затоплення особливо загострювалася навесні та восени, розповідають мешканці. Останніми роками вода збирається вже після кожного дощу. Ця проблема не сьогоднішнього дня. Так триває, відколи будинок, а йому 30 років. Якщо перші 10 з водами каналізація ще могла впоратися, то останні два десятки болото оточило багатоповерхівку і стоїть, допоки не висохне. Коли опадів побільшає, вода вже затікає у під'їзд. А далі у підвал. Там утворився шар на мулу. Постійна вологість спричинює цвіль, яка лізе з підвалу до помешкань. Зеленим мохом заростає будівля іззовні. Дітей в садик ведуть, через лужи переносять родителі. Кожен день, утром і вечором. Я на третьому етажі живу. І настільки смішно, як починають нести друг друга. Зараз ще не так багато води, а коли почнуться дожди, взагалі буде страшно. Олександр Костянтинович пояснює, що причина їхніх бід – занижений фундамент. Води від сусідніх будинків стікаються до них. Коли будували, не доклали фундаментних блоків, і будинок получився в долині. Коли його здавали, то в будинок заходили як в півницю з хідника в долину. І тоді був начальником ДРСУ 49-го Притулінський Степан Петрович. Він вирішив зняти майже метр дороги, зробити нищено, але тоді було гарно заасфальтовано. І тут по цьому, по цвинтару, була от канава аж до, я не знаю, як вона називається, та річушка, що через парк іде. І вода туди сходила. Потім, як збудували той от будинок, сільгосптехніка, далі збудував ДОС, то стало багато людей, почали будувати от гаражі, і цю канаву, що попри цвинтар йшла, засипали. Вода не має куди сходити. От у нас постійно ці озера. Пан Соколов каже, перед кожними виборами знаходяться багато охочих їм допомогти. Принаймні, щиро обіцяють, після виборів від них ні слуху, ні духу. І перед кожними виборами, ще перед тими виборами і останніми виборами сюди завозять шутер. Шутер весь на мул вимиває сюди на кут, і все глуше, і вода опять стоїть. І кажу, куди ви шутер сипете? Сиплять шутер у воду. Ну хто у воду сипе шутер? А нам сказали сипати, сиплять. З цим питанням ми звернулися особисто до міського голови. Телефоном Ігор Слюзар повідомив, що про ситуацію на Довженка знає. Усунути цю проблему планують. На сьогоднішній день міська рада провела 1704 гривні на коригування документації. Виникла затримка у казначействі. Загалом роботи в цьому мікрорайоні планують почати не раніше жовтня. Звертаються до влади і мешканці вулиці Бандери, зокрема, 5-го будинку. Тут подвір'я велике та дуже гарне. Проте ні гратися дітям, ні гуляти тут неможливо. Дороги залиті водою, водії, обминаючи ями, розбивають пішохідні доріжки. Так що тут неможливо пройти навіть до цього. Це щастя, що наліво можна пройти вже до магазину. А якщо до смітника, то неможливо пройти. Ну, зараз трошки підсохло. То вже трошки менше, але так як сильно йде дощ, то просто неможливо прийти. В цьому районі ми проживаємо з 75-го року, з тих пір, як побудували цей будинок. І це вже майже скоро 40 років сповниться в нашому подвір'ї, наших отих в цьому районі. Вулиці, тротуари ніколи не ремонтувалися. Скільки ми зверталися у міську раду, зверталися до депутата нашого, я не пам'ятаю, як його прізвище, два роки тому. Отут у нас рили, проводили 2 роки тому, міняли каналізацію, воду. І глина, бачите, оце вся глина, а це от то, що вони нарили, розкидали, потім машини це забили, оце от у нас таке. Як пройде дощ і сніг, тут неможливо ходити, хоч не знаю, що одягати на ноги. За 10 років, то, що я тут проживаю, в цьому будинку, це було 2 рази, було засипано. Ще 2 рази за 10 років. Про цю вулицю ми теж мерові повідомили у телефонній розмові. Голова пообіцяв це питання взяти на особистий контроль і найближчим часом виправити ситуацію.